Минулої доби у Рівному трапилося 3 дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали люди. В обідню пору у центрі міста під колеса легковика потрапила старенька жінка. У дорожньо-транспортній пригоді на вулиці Симона Петлюри постраждала 82-річна рівнянка, яка потрапила під колеса автомобіля «Форд Фієста» під керуванням 36-річного рівнянина. Останній виїжджав зі стоянки заднім ходом і не помітив пішохода. Лікарі швидкої медичної допомоги діагностували у пенсіонерки забої колінного суглобу та стопи, доставили у приймальне відділення центральної міської лікарні. Після надання медичної допомоги жінку відпустили. В цей же час на вулиці Поліська зіткнулися два автомобілі. 30-річна жителька села Городок Рівненського району, керуючи автомобілем Audi 100 на смузі зустрічного руху, зіткнулася з автомобілем Mazda під керуванням 61-річного жителя Рівного. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди забої голови отримала пасажирка Audi 100 трирічна донька водія. Її після надання медичної допомоги у медзакладі відпустили додому. А вже за 2 години серйозна аварія трапилася на вулиці Костромській. Поліцейські на місці події з'ясували, що 27-річний рівнянин, керуючи автомобілем «Шевроле», виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Рено Меган» під керуванням 32-річної місцевої жительки. Унаслідок ДТП травми отримали обоє водії. Жінку без свідомості із політравмою та множинними забоями госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної міської лікарні. У чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій грудної клітки, осаднення ніг та доставили у приймальне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. За всіма фактами у поліції розпочали досудові розслідування.